Дорогі друзі, всім доброго дня. Ми зараз знаходимося в приміщенні Солом'янського районного суду з колегами-адвокатами, де на 15-ту годину повинно було призначено розгляд клопотання про продовження досудового розслідування відносно справи протерія Сергія Чертиліна та журналістів СПЖ. Хочу повідомити те, що в справі наявно 14 підозрюваних. В судовому засіданні присутні лише 4 з 14. І в судовому засіданні навіть не були присутні адвокати деяких підозрюваних. Відповідно до вимог процесуального законодавства, зокрема 295 прим. 1 частини 3, чітко передбачено, що розгляд клопотання повинен відбуватися за присутності підозрюваних та їх захисників. Але суддя Кратко Солом'янського районного суду, він всупереч цих вимог, взагалі ігноруючи позицію розумного глузду та позицію законодавства, намагався надалі продовжити розгляд, беззаконний розгляд вказаного клопотання. Крім того, деякі захисники були підключені засобами зв'язку через відеоконференц-зв'язок, але їхнє підключення було неякісне, вони навіть не чули взагалі, що відбувається в судовому засіданні, і фактично участь в судовому засіданні не приймали. Незважаючи на всі зауваження, слідчий суддя Кратко продовжував намагатися провести розгляд вказаного клопотання. Видимо, така поставлена була йому задача. Але наразі йому були заявлені ще були заявлені відводи у зв'язку з цим. І зараз по технічним причинам, так як є проблеми з інтернетом, слідчий суддя оголосив технічну перерву. Тому слідкуйте за новинами. Адвокати професійно реагують на вказані порушення. Вже сьогодні було підписано отцем Сергієм скарга до Вищої ради правосуддя на незаконні дії слідчого судді Кратко. Тому ми бачимо, як порушуються права людини, права осіб на захист. Тому ми все фіксуємо і всі будуть за це відповідати. Всі. І судді, і прокурори, і всі, хто приймає в цьому беззаконній участь. Дякую всім за увагу.